Навчають збирати, паяти та керувати. FTP-вечорниці – уроки, що покликані допомагати населенню опановувати майстерність вправлятися з дронами. Це майже 20-й захід, який цього разу відбувся на базі Мукачівської РВА. Тут цією темою знайомимо і найголовніше даємо долучитись на практиці своїми руками, тому що просто подивитись там відео можна в Ютубі, в Тіктокові, подивився і типу щось вже в цьому розумієш. А от долучитись своїми руками, позбирати дрони, попаяти своїми ручками, політати на тренажерах, тобто це три різні локації, які у нас задіяні. Оце найцікавіше і найцінніше, що отримують учасники нашої атракції. Простір умовно розділили на три локації. Всі присутні мали можливість бути дотичними до створення безпілотника та безпосередньо до керування ним. Розпочинаємо з першого етапу – збірка. Тут пані Наталя з Харкова працює оперативно. Дрон перше, ну я так не люблю. Гайки, болтики. Це моє. Как-то не думала, ну как-то быстро. Главное, що я изначально поняла, как що куди втикати, що сюди вкручувати. Ребята, які, допустим, не служать, або там в школу ще ходять, не можуть це те ж саме робити. Це, ну, как бы, якщо навчитись, тут нічого складного немає. Це можна, ну, як я кажу, якщо є желання, і це, как бы, все получається, так чому б і ні? Свій зібраний дрон пані Наталя передає на наступну локацію, де під чітким керівництвом інструкторів працює пан Михайло. Чоловік за спеціальністю – нотаріус, та сьогодні працює руками. Мені це цікаво, а по-третє, для розвідку, думаю, нікому не буде зайвим знати щось цікаве для себе. У мене є такий дрон для маленьких домашніх, я ним там трохи граюся, а з таким не було досвіду. За цим майбутнє. Тому вчимося, да, вчимося. Я всього бачу, тільки прийшло багато народу. Ну що, вдалось? Всім цікаво, це приємно. Після технічної частини на учасників чекає найцікавіше – можливість політати. На своїх майбутніх учнів на локації чекає Михайло. Юнак – чемпіон України з керування безпілотними літальними апаратами та розповідає про технологію управління. В першу чергу те, наскільки ти делікатно вмієш, в принципі, працювати пальцями. Тобто, якщо в тебе різкі ламані рухи, ти просто грохнешся. В принципі, лише це і досвід, ну, типу, з часом не працюєш. Якщо людина доросла, ну, там, 25-30+, це буде займати більше часу. Там десь 30-40 годин треба налітати дорослій людині на симуляторі, щоб в руки можна було дати якийсь маленький дрончик. Дитині достатньо годин 10-15. І все залежить від самої людини. Відточують навички на спеціальному симуляторі, що максимально наближений до реальності. Проте, каже пан Михайло, що у програмі не враховані погодні умови та інші життєві обставини, які суттєво впливають на управління. Ми використовуємо ліфтов. Це, мабуть, один з найпрогресивних з тих, що є на даний момент. Фізика максимально наближена, але нема, звісно, діло вітру. Якийсь, якщо залетів в дерево, то не буде, звісно, ушкоджень пропелерів, так що реалістичність на високому рівні, але фактори зовнішнього впливу не діють. Є інші симулятори по типу FPV-камікадзе, фізика у них трошки гірша, але є такі штуки, що можна обрати якусь ціль, там можуть бути рушники розкидані, танки їздити. І в них питаєшся влетіти на дроні. Якщо влетів, то молодець, якщо не влетів, старайся далі. FTP-вечорниць планують зробити систематичним курсом та додати до уроків у Центрі підготовки населення до національного супротиву та шкільної програми. Адже такі вміння стануть у нагоді не лише нашим захисникам, а й цивільним громадянам. По програмі захисту України, і програмою захисту України якраз передбачено навіть з 10-11 класу повна програма від паяльника до польотів. Тому-то, а у нас програма підготовки національного спротиву, і щоб бути в ногу з часом і з людьми, ми започаткували таку програму і у нас. Також під час вечорниць волонтери розповіли про специфіку керування, різновиди дронів та шляхи їх використання у мирному житті.